Ті категорії, про які ми дуже багато акцентували, люди старше 60, але хворіють молоді люди, і це надзвичайно є для нас серйозним викликом. Що стосується по тому, що ми бачимо, який приріст для нас минулий тиждень-двох, будемо говорити в кавичках, такий показовий, тому що ми пересягнули рубіж 300 пацієнтів в один день, де ми мали 342 пацієнти. Як ви бачите, перед цим ми мали 200-190, але кількість пацієнтів сьогодні збільшується. Ми маємо летальні випадки, ви бачите, які вони. Та ми розуміємо, що це люди старше там, 70 років, в основному старше, які мають масу хронічних захворювань, але вони мають місце ці летальні випадки. Якщо подивитися в цілому по накопиченій кількості пацієнтів, то сьогодні із загальної кількості захворівших 2,7% – це пацієнти, які продовжують сьогодні хворіти. Якщо брати навіть перше десяте, було 2473, на сьогодні на ранок ми маємо вже 2819. Маємо тенденцію, яка на наш погляд нас тривожить. Це, Олеже Васильовичу, дивиться по викликах реакції допомоги. Ми мали 600-700, на цьому, вже цю неділю ми маємо 718 викликів реакції допомоги в цілому. Але що дуже хвилює, що ми маємо кількість захворівши на гострі респіраторні вірусні інфекції, наприклад, за минулу добу 65. І ми дійшли до того періоду, коли ми мали ту другу хвилю, це викликів до пацієнтів, які хворіють на пневмонію, це було 107. Із них 47 пацієнтів були госпіталізовані до лікувально-профілактичних закладів. Сьогодні активними залишаються 173 дитини у віці 7 до 17, 143.